Есть аппарат струмок. Может быть такий вариант? Такий вариант. Но мы будем использовать вот такой. Вот такой. Раз. Зажимаем. На радио «Мелодия». Наш крайний, друзья, совсем мало остается, 13.56, поэтому все, насыпаем. Прочитать все сообщения, которые пришли к этому часу, всех тех, кто успел. Хочу передать привет своим подругам, Катковской Лидии, Лещине Наташе. Життя твоє квітло, весною буяло, душі, доброта, любові, добра тобі, чистого неба, поваги, пошани і людського тепла. А, з любов'ю, Жучені. А, любимую Ніночку, поздравляю з днем рождения. От вам аппарат струмок, який працює в 10 разів швидше, незвичайна машина. Романа із Ніколаєва поздравляє Тетяна із Києва з Днем Ангела. Ура! А що ще ми успіваємо?